Студента Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Павла Камінського виховували справжнім патріотом. Хлопець згадує, що вечора всією родиною обговорювали події в державі та свій вклад у її розвиток. Тому до раптового сплеску патріотизму на фоні сьогоднішньої ситуації ставиться скептично. Я не розумію того, чого раніше того не було. Знаєте, от у нас просто українська така нація, вже коли стукнуло по логі, вже тоді треба щось робити. А ось зараз дуже образливо за тих людей, які живуть там, в тих регіонах, що вони знають, що це наша країна, що і ось так себе ведуть, але мені просто шкода. Павло переконаний, виховувати справжнього українця необхідно змалку. Спочатку батькам, потім вчителям. Його позицію поділяють і в колективі академії. Вчителі, перш ніж виховати дітей патріотів, мають бути самі патріотами, громадянинами із демократичною свідомістю, людьми, які люблять свою батьківщину, знають і поважають її історію і традиції. Піднімають патріотичний дух не лише під час навчання. Вже 4 роки студенти Хмельницької педакадемії беруть участь у волонтерській акції «Майбутнє у культурі». Разом з викладачами доглядають старовинні фортеці Хмельниччини. Ми залучаємо студентів до різних акцій, поїздок, вивчення історії, культури свого рідного краю. І завдяки цьому вони якби пропітуються цією інформацією і виникає ось це почуття єдності і ідентифікування себе зі своїм народом, зі своєю нацією, і виникає почуття оцієї любові до батьківщини, причетності себе до цієї нації. А з початком військових дій на Сході майбутні вчителі почали допомагати українській армії. Збір коштів – це те, що необхідно для фронту. Це і бронежилети, і каски, і термобілизна, і носки, і продукти харчування. Український дух, національність і самосвідомість людей – українців піднімається, тому що нам потрібно все ж таки зберегти нашу Україну, нашу рідну землю. Почали втрачати, почали більше цінувати. Революція гідності, жертовність подвигу героїв Небесної Сотні, бойові дії на сході України – все це ще раз акцентує увагу на важливості вчительської професії. Саме вчитель повинен розказати учням про героїку нашого суспільства, розказати про те, як здобувалася наша державотворчість. Саме вчитель повинен розказати про героїчні аспекти козацтва, розказати про українську державність і про те, як ми можемо її зберегти. Збільшення значення виховання українця-патріота передбачене у концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Проект документу зараз обговорюється публічно. Одним із етапів впровадження концепції на Хмельниччині є формування і розширення меж гуртків «Сокіл Джура». Департаментом освіти було надано розширення таких гуртків, скажімо так, додатково виділено 60 годин. Тобто на 21 гурток збільшено кількість таких гуртків, що дає більше охопити дітей. Та окрім позакласної роботи, хмельницькі освітяни думають над доповненням проекту дисциплінами, яким останнім часом майже не приділялась увага. Захист вітчизни, медична допомога, тобто такі практичні навики і вже більш углублене, можливо, вивчення того, що трошки у нас в певний період йшло як на факультативне якесь заняття. Тобто зараз воно йде більш актуальнішим і, можливо, ми будемо рекомендувати саме і в цій концепції прописати і сприяти цьому напрямку. Впровадження концепції відбуватиметься у 3 етапи. Втілити задумане планують до 2019 року. Надія Білова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний для інформаційного випуску.